Сила. Справедливість. Він тебе не вартий, Джейн. Нехай це тебе не хвилює. Як і всі ці роки. Влада. Ти привласну те, що не належить тобі. Помста. Я присягалася не ворушити минулого. Наталі Портман, Джоел Едгертон, Ноа Емерік та Юен Макгрегор. Вона належить мені, і я її поверну. Джейн! Останнє попередження. Тільки ворухнися, я розтрощу тобі череп. Джейн бере рушницю.